Машина, та? Навіщо ти знімаєш шапочку? Адам, буде холодно. Холодно буде. Це останнє відео з однорічним Адамом Бугайовим. На ньому хлопчик разом з прабабусею Тетяною Тарасевич гуляють містом. А вже за декілька годин їхнє життя та мами хлопчика Софії обірве ворожий кап. В 14:22 було останнє повідомлення від тещі. В 13 чимось вона якраз гуляла отут у садочку з Адамом, вона прислала мені відео і фотографії Адама. Коли мені хтось подзвонив і сказав, що тут щось неладне, я кажу, та як це, я тільки що розмовляв. Але це трапилось ось у цей момент, це оставались лічені хвилини до кінця їх життя. Сергій розповідає, разом із донькою та онуком мешкав на третьому поверсі цієї багатоповерхівки, в яку окупанти поцілили 7 листопада. Я зранку поїхав на роботу. Це трапилось десь 14 та чимось, ця кап прилетів. Зірвався, приїхав. Ще до того, як знайшли Соню, її знайшли першу. Тут були завали і ковшом перевозили, просто речі на цю кучу скидали. І в якийсь момент з ковша просто вилетіла ця фотографія. Ми думали, що це все, що залишилось. О 23-й, може о 12-й, знайшли Соню. І її спочатку опізнали як іншу людину, тому що вона була дуже понівечена, не схожа на себе. Мама Софії Юлія Тарасевич розповідає, коли розпочалася повномасштабна війна, донька виїхала за кордон. Та вже за декілька місяців дівчина вирішила повернутися в Україну. І вже тут зустріла свого майбутнього чоловіка. Він був строковиком, вона їздила до нього в Миколаїв. У вересні 22-го року вони одружились там в Миколаєві. В жовтні вона завагітніла. Юлія розповідає, коли на світ з'явився Адам, він став справжньою розрадою для прабабусі Тетяни. В гості до родини вона приходила чи не щодня і раділа його кожному маленькому досягненню. Вона мені казала, Юль, ти не розумієш, це таке щастя, це така радість, це то, що дає всі емоції, всі. Це дитина, яка дарує тобі всі барви життя. Вона мені кожен день сказала, як він кожен день краще ходить. Він почав бігати. Я не знаю, як ми без них будемо жити. Софію Бугайову, Адама та його прабабусю Тетяну Тарасевич поховали 9 листопада на одному з кладовищ у Запорізькому районі. Доньку з онуком в одній ямі, вони були з мамою нерозлучні. Єдине, що він казав, це мама і поруч бабусю. Я не знаю, може ще хтось вірив в хороших русських. Я не вірив і не вірю. Хтось дав наказ. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.